Перший сніг – перший клопіт, а радість дітям. Засніжило в Ужгороді в понеділок 12 грудня, а за ніч замило вулиці добряче. Наступного ранку і далі на пішоходів та водіїв чекав зимовий екстрим і затори у всьому місті. Почищене, бачите? Нормально, нормально. Посипано бачила, в центрі було посипано. Пісок поставили. Супер. Та ну як, де посипано, де не посипано. По-різному. Добре. Там нанизу поганенько трошки, а тут бути би нормально. Потихеньку йду. Згідно з правилами благоустрою міста, зимове утримання доріг умовно поділене на загальне та спеціальне. До загального утримання належить прибудинкова територія і закріплена територія. Це територія, яка є навколо будинки, споруди, протяжності 15 метрів по периметру, яка користується на підставі договору оренди, користування або відповідно на підставі акту про право власності чи передана рішення міської ради балансового утримувачу. В даному випадку тут є як фізичні особи, індивідуальні будинки, є приватні будинки, є суб'єкти господарювання, державні, приватні, різниці чи комунальні значення ніякого немає. Вони зобов'язані утримувати цю прилеглу територію закріплену належним чином, проводити її зимове утримання, посипання протиожледними, протисніговими сумішами. До слова, за порушення правил благоустрою штраф для населення 850 гривень і 1700 на підприємців. А спеціальне утримання доріг за визначеними службами, на чиєму балансі перебувають автошляхи. Тобто за обслуговування вулиць міста відповідає міська рада. Техніка готова, посипковий матеріал готовий, люди готові. З першим снігом працювало у нас в районі від 8 до 12 одиниць техніки, в залежності від насиченості опадів, кількості опадів. Повністю підготували всі підйоми, круги. Ну, ви як бачите, стан доріг в місті Ужгород задовільний. Відповідно, тротуари теж прочищають. Ну, в цілому ми готові. На 3,5 мільйона ми закупили солі. І відповідно, матеріал посипковий у вигляді піщано-гравійної суміші ми підкупили в районі до мільйона. Парк машин – це у нас максимальний 10 комплексних дорожних автомобілів КДМ і 5 тракторів. З них 4 тротуарні і один МТЗ, такий, що по дорогам. Віталій Гільтайчук запевнив, якщо не буде аномальних опадів, за наявних сил та засобів забезпечить задовільний рух транспорту автошляхами Ужгорода.